Сучасне приміщення для широких можливостей. У Запоріжжі розпочався капітальний ремонт інклюзивно-ресурсного центру Хортицького району. Створений він був на початку минулого року у приміщенні 49-ї школи для надання послуг дітям від 2 до 18 років з особливими освітніми потребами. Тут не є навчання, тут є фактично обстеження дітей, коли консультації надаються, корекційні розвивальні заняття для тих дітей, які потребуються. Але щоб тут безпосередньо процесу не відбувається. Тобто приходять батьки на консультацію до фахівців, їм рекомендують після обстеження тривалого якісь програми виконання корекційного, реабілітаційного характеру. І відповідно до того, якщо немає в школах або в дитячих садках таких спеціалістів, то вони цю консультацію, цю допомогу Умогу отримують безпосередньо саме в цьому інклюзивно-ресурсному центрі. Однак наразі частина будівлі потребує реконструкції. Нині триває ремонт у кабінетах фахівців. Йде заміна вікон, системи опалення, санвузлів, інженерних комунікацій, ремонт покрівлі та вентиляційної системи. Тут також встановлять кондиціонери. Центр буде обслуговувати до 16 тисяч дітей з особливими освітніми потребами. Планується, що в новому приміщенні фахівці розпочнуть роботу вже в грудні цього року. І дитячі садочки, і школи разом з інклюзивними ресурсними центрами, разом ми будемо розбудовувати інклюзивну освіту у місті Запоріжжя. Я вважаю, від цього виграють усі, насамперед наші діти, тому ця програма дуже важлива. Бюджет цього проєкту десь 4-4,5 мільйони гривень. Я вважаю, що вся наша громада згодна з цими інвестиціями у наших дітей, у їх здоров'я та майбутнє.